Сам скажу, зима продовжується. Зима у розпалі. Хочете вірте, хочете ні, в сандалях. Колись покажу. А то аж незручно вам показувати. Чотирнадцять градусів тепла, має бути ще тепліше. В перспективі має бути 16-17, а то й 18 на найближчі кілька днів очікується. Голуби, як завжди, вилетіли на відпочинок до бювету. Потяг їде. А сподивимось трошки на потяг. А сьогодні на потязі дорослі пасажири. Так, найближчі кілька днів має бути тепла, сонячна погода. Тепла навіть як для весни, не то що для зими, яка досі є. І це дуже тішить. Завжди тепла і суха погода краща за мокру і холодну. Ну, особливо, коли це взимку. Вкотре нагадаю, що хто слідкує регулярно за нашим каналом, може побачити. Та й навіть хто не слідкує регулярно, може побачити, що, наприклад, у 21-му році в такий час була погода дуже морозна, дуже сніжна. Але рік на рік не приходиться, самі розумієте. Ніхто не гарантує, що погода і цього року буде довго хороша. Поки вона хороша, треба цим насолоджуватися, отримувати задоволення від гарної погоди. Насправді, не так вже й багато радості залишилося. О, квіточки. Квіточки – це теж завжди можна порадіти тому, як квітні квіточки. Крокс. От нарциси з'явилися, але нарциси ще не квітуть. Як заквітнуть нарциси, ми обов'язково вам покажемо. Ринок, але ми не підемо, підемо, можливо, туди. Вище. Гарні хмаринки сьогодні на небі. Віла Моцарт, Віла Парк.
Ей, бойниця у торгового центру біля Міротеля. Папа Римський, Іван Павло ІІ. О, хлопець в шортах, я поки що в штанах. Треба теж на шорти переходити. Ну, Вілла Вікторія ще не працює. Музей Білоса. А, напис, я люблю трускавець. Ліворуч традиційно нічого не працює, ні кебаб, ні кафе. Я думаю, до літа відкриється. Міла клубра. Я думав, що може зима закінчилась, поки ми відео знімали. Ні, це досі зима. Челентано. Правіше бачите з балкончиками Вілла Крістіна. Поруч Челентано міні-ринок. Далі Чебурек, меблева платформа. Медак. А і там далі буде будівництво. А одне будівництво вже є, а далі буде ще одне будівництво. Буде реконструкція.